сил на край земли. Переможці 1, переможці 2 – це такі буквально фігуральні назви. У нас просто героїв стало більше. Сім'я розрослася, і тепер у нас учасників 33, а то й 35. Мета цього проєкту, да, – збір коштів на психологічне і, звичайно, спортивне протезування. От, то в першу чергу це одна основна ціль, мета, звичайно. У мене з'явилося багато нових знайомих, позитивні емоції. Звичайно, це інколи не дуже легко все переноситься, але, ну, в принципі, добре сказав Вадим Свириденко, якщо це дійсно комусь допоможе, я готовий, відверто кажучи, продовжувати робити те, що ми робимо. Ми запросили переможців саме для цих хлопців, щоб вони не падали духом, щоб вони подивились на людей, яких так само, як їх скалічила війна, і стали на ноги. І почали так само займатися спортом і жити повноцінним життям. Це зроблено для наших волинських героїв. Ну, а також не можу сьогодні сказати за Андрія Заня. З цією людиною ми познайомились в 2014 році. Андрій сам ампутував на полі бою собі кінцівку для того, щоб залишитись живим. Про мужність цього чоловіка можна складати легенди. Я думаю, що сьогодні ми зможемо здійснити мрію Андрія і завдяки меценатам, які тут зібралися, зібрати йому на спортивний протез. Хлопці, не падайте духом, перемога буде за нами. Ви переможці.